Похмура і дощова погода не стала на заваді для мешканців та гостей Бродів взяти участь у святкуванні Дня рідного міста. Заходи, приурочені цій події, розпочалися ще зранку. У всіх храмах міста отці відслужили літургію за місто і його мешканців. Концертна програма розпочалася о 15-й годині із молитви, яку провели отці храмів міста. Із вітальним словом до бродівчан і гостей звернувся міський голова Анатолій Белей. Продовжили свято виступи творчих колективів міста, дитячого духовного оркестру музичної школи номер 5 міста Львова, етногурту «Дуліби» із Рівного, лауреатів конкурсу «Червона рута». Незабутнім це свято було для наймолодших мешканців міста. Хороший настрій та позитивні емоції дітям дарував веселий клоун, який роздавав подарунки. Не забули у цей день і про тих, хто захищає суверенність та цілісність нашої країни – українських воїнів. Члени Пласту провели благодійну акцію, під час якої продавали власноруч випечені тістечка та приготовані напої. Виручені кошти будуть надіслані воїнам, які служать у зоні проведення антитерористичної операції. Це свято подарувало хороший настрій та позитивні емоції усім. Цієї неділі свій день народження відзначило місто Броди. 931 рік. Не дивно, що ця велична дата не залишилась без уваги. Міський голова Анатолій Белей, незважаючи на побоювання з негодою, прийняв правильне рішення провести святкування на площі, щоб талановита молодь Бродівщини мала можливість виступити на великій сцені. Як і годиться, розпочали святкування молебним. Після спільної молитви майстерним виступом усіх присутніх порадував хор «Боян». Також з вітальним словом до усіх бродівчан і гостей міста звернувся мер міста Анатолій Белей. До речі, міському голові від патріарха Київської всія Русі України Філарета було вручено медаль за жертовність і любов до України. Правлінню і всьому, всім жителям міста Бродів і всьому боголюбивому українському народові сотвори, Господи, многії і благії літа. Дорогі бродівчани і гості нашого славного і гостинного міста, від щирого серця вітаю вас з днем нашого рідного міста Броди. Це свято завжди хвилююча подія, яке об'єднує всіх, кому дорогі наші Броди. Всі ми пишаємося історією Бродів, творцями якої є самі бродівчани. І всі часи мешканці нашого міста відзначалися працьовитістю, мужністю, любов'ю до батьківщини, особливі досягнення, якими багаті Броди, щоденна праця наших мешканців. Особливі слова надсилаю сьогодні тим нашим землякам, які боронять нашу батьківщину від наших ворогів. Схиляю в пошані голову перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні, перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за незалежність, цілісність Україні у зоні бойових дій на сході країни. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять загиблих бродівчан. Цього року організатори свята передбачили різноманітну та цікаву програму. Першими вітали місто з днем народження наймолодші його жителі – вихованці дошкільних навчальних закладів. Купила черевички, дріб новий вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, вов, черевички, ой, вов, черевички, вов, черевички, підмалюю Починається радість та швидше за.
черебички туп-туп. Щастя зичу, хоч маленька ще залишки. Щоб сонечко світило, посміхалось кожній хаті. Щоб нічого не боліло і душа була багата на добро. На добро, щоб вам радісно було. Між виступами відзначали кращих працівників підприємств, без допомоги яких не могло би бути належного функціонування життєдіяльності міста. Не забули нагородити і 5 найкращих голів ОСББ. З нагоди Дня міста грамотами були відзначені не лише музичні керівники, а й керівники студій та художні керівники дошкільних навчальних закладів, котрі підготували з малечою чудові виступи. А ще не залишили без уваги мешканців міста, які беруть активну участь у житті Бродів та займаються волонтерською діяльністю. Загалом було вручено більше 35 грамот та грошових нагород. Потішила бродівчан талановита юнь краю, вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Бродівсько-педагогічного коледжу, вихованці вокальної студії «Первоцвіт» Тетяни Кульки, вихованці «Лав-студія» та школи естетичного виховання. А завершальний акорд зробив «Дивограй». На святі були задіяні усі колективи, які, за словами головного організатора святкового дійства Марії Степанків, отримали солодкі подарунки. Яскравим сюрпризом для маленьких бродівчан був клоун зі Львова, який тішив дітей. Варто згадати, що на свято завітала делегація із польського міста-партнера Бродів Стрижово. 30 учасників прибули, аби взяти участь у заключній конференції, а відтак побували і на дні народження нашого міста. Від імені делегації з вітальним словом до очільника міста Анатолія Белея та усіх бродівчан звернувся член правління та радний Стрижівського повіту Маріан Злотик, який привітав усіх з Днем міста, подякував за співпрацю і запевнив, що українсько-польська співпраця і надалі триватиме. Бардзо вас сердечно вітам. Ну, Бог дав погоду, coraz więcej вас tutaj jest. І так тримати. Współpracujemy tu z miastem Brody i z panem Anatolem Biłym, z deputowanymi już od kilku lat. I właśnie ukończyliśmy projekt, którym tam zajmujemy się kulturą, współpraca w różnych dziedzinach, zwłaszcza turystyki. Також пан Марек звернув увагу, що після останнього візиту місто дуже змінилося. За давнім українським звичаєм польських гостей зустріли короваєм, а поляки у свою чергу подарували місту декоративне дерево тюльпан, яке стане символом дружби Польщі та України. На святі усіх присутніх пригощали короваями, яких було аж 15 штук. І на сам кінець міська влада подякувала за розуміння та сприяння, адже вона старалася з мінімальними витратами організувати максимально хороше свято. І як бачимо, їй це вдалося.